На Східному фронті нове загострення. В п'ятницю в районі Майорська довелося відбивати справжню атаку. В наступ пішла майже сотня бойовиків. Українські військові відстрілювалися зі стрілецької зброї та крупнокаліберних кулеметів. І ворог таки відкотився, але після того накрив українські позиції з мінометів 82-го калібру, які мали бути давно відведені. А ось тут, біля Зайцевого, українська розвідка зафіксувала цілий танк бойовиків. І саме в цьому селищі вчора загинув один український військовий. Репортаж Юлії Плісенко з передової. Зима – перший сніг, а на Донбасі вже небезпека сходження снігових лавин в бойовому розумінні, адже обстріли наростають. Штаб АТО щодня звітує про десятки обстрілів, і, зокрема, мінометами. Бойовики традиційно посилюють свої обстріли саме у темряву, таку, як зараз. Виглядає так, наче глибока ніч, але насправді лише близько 6-ї вечора. Ми в районі селища Піски. Тут бойовики ведуть прицільний вогонь та постійно провокують. Работает Стрелкова. 7,62 и 12,7. Плюс в районе Близнецов замечен свет фар. Головне – не підпускати диверсантів. Єдина надія на тепловізори. Вглядатися доводиться в суцільний морок. Наблюдаємо за тим, щоб ніхто не підкрався до нас. Наші глазки і наша життя. На вогонь терористів солдати відповідають стрілецькою зброєю. З четверга на п'ятницю у темну пору обстріли так і не стихнули. Бойовики вели вогонь почергово по різних позиціях вздовж лінії оборони Пісків. Ми за кілька перших годин збилися з підрахунку. В штабі АТО порахували за 12 нічних годин 14 обстрілів по всій лінії фронту. На передовій тим часом гадають, чи це не сигнал до поновлення активних бойових дій на Донбасі. Тяжелое оружие они все-таки начинают принимать. Всю линию фронта не знаю, но на данном пространстве они уже до 120-х минометов доходят. А это все идет по накатанной. Кадровий військовий з позивним «Малиш» воює більше року. Торік у цей самий час він відстоював Донецьке литовище. 1400 метров, если так по прямой брать даже этот. Да, вот тут метео, а там аэропорт. Малиш пригадує, ситуація в грудні 2014-го була схожа на ту, що сьогодні. Противник поступово посилював обстріли, аж доки не пішов у відкритий наступ в аеропорту та на Дебальцевському плацдармі. Тоді бойовики зірвали мінські домовленості, через що перемовники знову сіли за стіл переговорів і підписали другу мінську угоду. Вона зараз також на волоску, кажуть військові. Мы поняли, что все перенесется на зимнюю кампанию. Если зимняя кампания пройдет тихо, то дальше можно будет на что-то надеяться. Если она опять пройдет, а мы уже видим, что она начинает проходить, как и в прошлом году, обстановка опять начинает накаливаться. Згідно з доповідями штабу АТО, найгарячіше зараз на Донецькому та Горлівському напрямках. Тут фіксується левова частка обстрілів до 80%. Не сплять ночами і військові, чиї позиції на колишній шахті Буцівка. Постійна стрілянина не дає. Та ще й диверсанти постійно намагаються прорватися. Подходили последний раз плотно ночью. Прямо к позициям, 40 метров от позиции. Противник был ночью замечен в тепловизор. Зараз слідкувати легше, ніж восени, пояснюють. А то, что сейчас опали листья, это наоборот для нас хорошо, потому что с позиции днем, когда нет тумана особенно, хорошо просматривается, когда ворог хочет подойти, то есть мы даем сразу отпор. Тут на крайніх позиціях ворог з 3 сторін. Найближчі укріплення бойовиків в сусідньому селищі Спартак. Звідси до однієї з позицій сепаратистів близько 200 метрів. Як каже наша розвідка, там вже підготовлений справжній коридор. Жодної розтяжки, жодної міни. Люди подготовлены, идут целенаправленно чистить проходы сюда. Четко на разминирование, четко подготавливают к чему-то почву, так грубо говоря. Піти в наступ бойовики можуть будь-якої миті, і жодний відвід техніки цьому не завадить. 25 кілометрів від лінії розмежування. 25 кілометрів для танка – це не є велика відстань. Час підльоту – 2 години. Про свої наміри бойовики щодня натякають з короткої дистанції. Зараз ми чуємо вистріли стрілецької зброї, працює СПГ, працюють АГС,
Причому дуже часто. У нас багато поранених за цей період. Один з поранених, Андрій, його командир, розповідає, як куля снайпера влучила в хлопця. Наблюдали за углом. Пуля заходить, робить скольження, і проходить через лице, по вуху і виходить з голови. Саме цей монокль, який змінив траєкторію польоту кулі і врятував хлопцю життя. Йому цього тижня виповнилося 26 років. Хотим поздравить нашего побратима с позывным «Енот» с днем рождения. Хотим ему пожелать скорейшего выздоровления и сказать, что мы все переживаем за него и очень ждем его возвращения сюда. 3-4. Тепер в Андрія 2 дні народження, адже снайпер вистрелив йому чітко в голову. І, судячи з усього, був заїжджим фахівцем. Це приїжджали якісь спеці заїзні. Ми чули крики, чули команди спеца. Як він обучав їх, по команді вони випригували, по команді вони стріляли, відпрацьовували по нам. Наразі фахівці поїхали. Ротації в бойовиків – річ повсякденна, каже боєць Батя, споглядаючи прямісіньку дорогу до самого Донецька. У них ротации часто идут, они приезжают, просто не знают, куда они приехали. Они должны знать, что тут нечего и даже провоцировать. Бедолаги, честное слово. Прогнозів далі новорічної ночі бійці не роблять. Лише сподіваються, що вибухи святкових салютів не перетворяться на залпи важкої артилерії. Если стрелковый бой – это еще бой равных, бой хитрости и всего остального, ну, когда в тебя стреляет танк, а ты с автоматом, это уже, конечно, переусердствие. Юлія Плісенко. Факти тижня.